Это моя ночь. Это моя ночь. Яка весна, таке вбрання. На великому весняному концерті Настя в шубі. Насправді я не за цього оділа шубу, тут просто написано, дивись. А? Я ж паті бос, тому що це моя ніч. Це моя ніч. У гурті Потап і Настя. Ви ніколи не танцювали. Потім... Чому? Ну, так. Тому ваш танцювальний максимум. Потім ви роз'єдналися, Потап тепер танцює, дійсно танцює у гурті «Мозги». Я розмовляла на цю тему з Потапом, і я просила його, щоб він вивчив якісь танці, він не хотів. Потім з'явилися «Мозги», дивлюся, танцює там, як, і так, і так, і так, думаю. Ти тепер теж танцювальна зірка. Тобі ставить танці для нових відеокліпів і для виступів хореограф, який ставить танці Монатіку. Ти тепер будеш танцювати як Монатік? Хочу якісь рухи такі стильні, модні. Тому я думаю, що в мене дуже кльовий балет зараз. І буде прикольно.